цьому будинку на вулиці Залізничній Дарія Гусяк проживала 20 років після звільнення з радянських таборів через заборону повертатися на захід України. Тут вона жила в давньої подруги зв'язкової Романа Шухевича Катерини Зарицької, яка осіла у Волочиську після відбування покарання кількома роками раніше. Місцева жителька Інна Мізерна згадує, із сусідами в жінок склались приязні стосунки. Треба якась допомога, щоб помогли, щось позичили, чи що, відказу не було. Ні одного разу не пам'ятаю, що мама розказувала, чи бабця, ні разу не було відмови, щоб щось треба там, фінансово допомогти, чи ще щось так. Треба було їм якась підмога, ми батьки ніби допомогли. Дарія Гусяк у 1995 році виїхала до Львова. Померла 12 серпня минулого року. Відразу ж після її смерті жителька Волочиська Аліна Коваль ініціювала перейменування вулиці Залізничної на честь зв'язкової. Я звернулася до Українського інституту національної пам'яті з проханням виготовити інформаційний банер стосовно Волочиського так званого періоду пані Дарії Гусяк. Ми розмістили його у центрі міста, на площі, десь на кілька місяців. Під час розгляду перейменування профільною депутатською комісією до міської ради надійшло колективне звернення з 34 підписами жителів Залізничної проти зміни назви вулиці, розповідає волочиський міський голова Костянтин Черниченко. Депутати враховуючи, скоріше всього, думку саме жителів цієї вулиці, мабуть, десь прийняли рішення поки утриматися від перейменування. Колишня сусідка Дарії Гусяк Інна Мізерна каже, не знає, хто на вулиці збирав ці підписи і чому люди проти. Ініціаторів звернення проти перейменування вулиці Залізничної нам знайти вдалося. Проте на камеру спілкуватись вони відмовились та знімати себе не дозволили. Спілкувалась без камери з жителями вулиці Аліна Коваль, що ініціювала назвати її іменем Дарії Гусяк. Та так коментує їхню позицію. Я думаю, що люди, котрі мешкають на вулиці Залізничній, це прекрасні добрі люди, котрі мало розуміють історичну значущість в історії України цих двох жінок. З її слів, із жителями вулиці надалі буде проводити інформаційно-роз'яснювальну роботу, щоб все ж таки перейменувати вулицю на честь зв'язкової. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельниччина.